виправдала мої очікування кілька разів. Дроч. Вороги там постійно відновлюються і не даватимуть спокою. Тож ви щоразу будете в стресі або відбиватись від ворогів, або тікати від них, шукаючи прохід далі. А чим довше ти в світі мертвих, тим більше мобів навколо тебе, і тим агресивніші та сильніші вони стають, бо зростає лічильник існування в потойбіччі. Це вкотре підтверджує, що розробники не завжди розуміли, для чого робляться всі ці міміки, міні-боси та скоротки в грі. Адже в ідеалі вони слугують для прогресії і навчання самого героя, який вчиться на власних помилках і стає кращим, а не просто, щоб його дратувати. В Dark Souls смерть – це досвід. Тут смерть часто тому, що ти ходиш колами і шукаєш, куди ж тобі піти потрібно. Натомість, якщо це в потойбіччі, а так дуже часто буває, бо якісь сходи або мости доступні тільки там, так